Цьогоріч Новий рік ми відзначатимемо в умовах воєнного стану. Влаштовувати свято чи ні – справа кожного. Сьогодні ми запитаємо кропивничан, як вони зустрічатимуть 2023 рік. Так, буду святкувати. Як це? Ну, я збираюсь не тут святкувати, тому що у мене чоловік за кордоном, то збираюсь там святкувати. Ялинку ставити не будемо. Чого? Ну, тому що в країні таке робиться, ну, недоречно ставити ялинку. Взагалі так, планую святкувати, але не так пишно, як в минулі роки, не з такими гучними заходами, як зазвичай. На роботі, так, да, на роботі будемо. Якраз дежур на Новий рік. Поки місць відповідати на це не можемо? Не знаємо. Не знаємо поки не що. Не встроїлися планами. Ну, нету планів. Все дуже нестабільно. Будемо святкувати в сімейному колі. Будемо всі вдома, ніхто нікуди. Напевне, з рідними вдома, тому що у цьому році ми зрозуміли, що сім'я – це найдорожче, що в нас є. Я не буду святкувати Новий рік. Я Новий рік буду святкувати в День перемоги. От. Тоді, коли всі мої будуть вдома, чоловік буде вдома і все буде добре, у всіх і вся. Святкувати Новий рік – справа кожного. Головне – не забувати, що в країні йде війна. І замість пишного відзначення – краще кошти задонатити на ЗСУ.